агрегате 40. Пошла. Пошла, пошла. Пошла, пошла. Вторая. А, пошла, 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 пошла. Сьогодні вранці на півдні України були проведені військові навчання, під час яких відбулись випробувальні пуски керованих ракет середньої дальності. Ракети підтвердили свої бойові характеристики і потрапили точно у ціль. Комплекси ракетні, які випробувались, можуть надійно вражати як повітряні, так і надводні цілі. Хочу підкреслити, що навчання і ракетні пуски відбулись відповідно до затвердженої програми, точно в запланований час і точно в запланованому місці. Також важливо підкреслити, що протягом багатьох років російська агентура та продажні керівники Міністерства оборони свідомо знищували систему протиповітряної оборони України. І для нас були дуже важливі ці випробування і ці навчання, тому що це дуже серйозний крок до відновлення протиповітряного захисту нашої країни. Пошла. Зараз услышите, зараз. Пошла дорога. Там що тут проти. О, смотри, Валерчик! Красава! Валерчик! Ай, красава, пошли! Валерчик. Ай, молодца! Ракеты и указы.